А пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонце сяйво їй лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш душа. Доброго дня, вельмишановна мистецька родино! Радо вітаємо учасників, гостей та організаторів 13-го гала-концерту фестивалю пісні і танцю «Весняний первоцвіт». Для нагородження сертифікатами учасників 13-го гала-концерту фестивалю пісні і танцю «Весняний первоцвіт» на сцену запрошується вельмишановне журі. У складі Василь Чепелюк, голова журі, народний артист України, професор кафедри історії теорії мистецтва та виконавства Волинського національного східноєвропейського університету імені Лесі Українки. Андрій Пастушенко, директор і засновник фестивалю, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України, голова Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, професор кафедри хорового диригування Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету. Галина Швидків, заслужений працівник культури України, доцент кафедри пісенно-хорової практики та постановки голосу Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, заступник голови Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, голова Асоціації вокалістів. Євгенія Жемчугова, заслужений працівник культури України, художній керівник зразкового ансамблю танцю «Полісяночка» Рівненського міського будинку культури. Борис Бунь, заслужений працівник культури Республіки Польща, художній керівник зразкового ансамблю танцю «Вербонька», голова Асоціації хореографів Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Алла Самохвалова, старша викладач кафедри хореографії Рівненського державного гуманітарного університету, провідний методист Рівненського обласного центру народної творчості, художній керівник ансамблю народного танцю «Візерунки». Юлія Карманюк, голова молодіжної організації Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, магістр, художній керівник народного ансамблю танцю української пісні «Веселі свашки». 100%. До вітального слова запрошується голова журі Василь Чепелюк, народний артист України. Шановне товариство, я з повною відповідальністю говорю, що сьогодні в цій залі зібралися цвіт нашої нації. Адже мистецтво – це в першу чергу підняття людських почуттів по Аристотелю. І коли ми говоримо «Битіє приділяється знання» за Карлом Марксом, то все ж таки сьогодні характерно нам вислів «не хлібом єдиним». І оце ви сьогодні стверджуєте, дорогі наші колеги. Я щиро дякую керівникам, викладачам оцих діток. Оце наше майбутнє, оце цвіт нації. Тож щиро вітаю вас з цим великим святом. Святом отого фестивалю «Весняний первоцвіт» – це ваше майбутнє, і це ви будете згадувати довго-довго років, навіть після того, як ви вже станете в поважному віці. Низький вам уклін, шановні керівники, і вітаю вас з цим прекрасним святом. Дякую. До вітального слова запрошується директор і засновник фестивалю, заслужений працівник культури України,
Андрій Пастушенко. Доброго дня, шановні наші учасники. Хочу сказати, цей рік не такий, як ці роки були 12 років. Чому? Бо якраз вчора на нашому фестивалі були самі маленькі, шестирічні, і, мабуть, самі дорослі люди, 50-річні. Це прекрасно, ви бачили, ну не всі бачили, бо порозходилися, але хореографічний ансамбль народного танцю, такий гарний, з Долбунова був. І він сьогодні буде перед вами виступати. Хочу сказати, що фестиваль наш набирає обертів, все більше і більше, і цього року, мабуть, журі було дуже складно визначити переможців, тому що дуже було багато учасників. Ви всі бачили це. І це дуже приємно, що з року в рік популярність фестивалю зростає. Хочу сказати, що зараз дуже багато фестивалів. І я думаю, що ви якраз колективи їздите на ті фестивалі і закордонних, і наших українських. Є такі фестивалі, де відбирають, наперед відбирають кращих, і тоді фестиваль проводять. А в нас всі, хто хоче, приїжджає, ми вже маємо право судити, і щоб не образити, бо також шкода дитина, якщо вона співає, то добре. Її треба тільки заохочувати, щоб вона співала і далі, і, мабуть, з піснею йшла на все життя. Розумієте, зараз для України дуже важкі часи, але я завжди говорю, що наш народ найбагатший на українську пісню, і ми завжди співали, а з піснею наш народ перемагає. І з таким майбутнім поколінням ми переможемо ще не одного ворога. Дирекція фестивалю цього року започаткувала такі сертифікати, де ми нагороджуємо членів журі. Тож сертифікатом нагороджується голова журі Чепелюк Василь Адамович. Служу мистецтву України. Сертифікатом нагороджується члена журі Самохвалову Аллу Васильівну. Сертифікатом нагороджується Жемчова Євгенівна. Вчора висіла, сьогодні не могла прийти. Швидків Галина Романівна. Ну і Кармалюк Юлія Валерівна також на весілля пішла. Ну що зробити таке? Дякую. До вітального слова на сцену запрошується заслужений працівник культури України Галина Швидків. Дорогі друзі, сьогодні переможцем є кожен з вас, тому що кожен з вас не побоявся подолати себе, подолати свої страхи, свою невпевненість і прийти на фестиваль, прийти на конкурс, спробувати себе. І це перемога над собою, це гард свого характеру, своїх майбутніх успіхів. Я бажаю, щоб кожен з вас ішов впевнено до своєї великої мети, не боячись ні конкурентів, ні заздрісників, якщо вони є, то це навіть добре. І успіху вам на цій творчій, прекрасній ниві. Для вручення подяк керівникам запрошується голова журі, народний артист України Василь Чепелюк. Подяка за високий рівень підготовки учасників 13-го всеукраїнського фестивалю пісні і танцю «Весняний первоцвіт» нагороджується Руслана Вінокурова. Пані Русланочка, і не забувайте подарунки, будь ласка. Такою ж самою подякою нагороджується Наталія Созанська. Прошу, утримання.
Наталі нема. Ну, можливо, хтось є із колективу. Будь ласка, підходьте і забирайте подяки. Подякую, нагороджується Світлана Добриніна, будь ласка. Такою ж подякою нагороджується Катерина Верещук. Дякую. Заберіть хвилиночку. Оксана Курілко. Волиняночка, виявляється. Спасибі тобі. Лілія Сварлюк. Олена Нагорна. Лілі немає, Нагорна, будь ласка. Леся Гричанюк. І запрошуємо на отримання подяки Олену Єсин. Наталія Будзиган. Не шкодуйте аплодисментів. Це важливо. Запрошується Олена Огонь, будь ласка. Покажи, колись, забери подарунок, будь ласка. Наталія Журавель, прошу. Кривий Ріг. Дуже приємно в Рівно зустрічати цей колектив. Спасибі вам. Тетяна Мись. За високий рівень підготовки учасників 13-го всеукраїнського фестивалю пісні і танцю «Весняний процід». Маргарита Грицюк. Запрошуємо на отримання нагороди. Інна Кравчук. Валентина Зубкович. Спасибі вам. Надія Чекальська. Спасибі. Жанна Фабянчук. За високий рівень підготовки учасників 13-го всеукраїнського фестивалю пісні танцю «Весняний первоцвіт». Алла Косих. Нагороджується Наталія Сидоренко. Нововолинськ. Спасибі. Микола Угрин. Угрин, перепрошую. Наталія Овод. Овод. Дякую. Мама, заберіть обов'язково доцінки, де передайте. Нагороджується Володимир Куришко. Анастасія Онянова. Є. Дуже приємно. Ольга Пуцик. Марія Грубая. Оленька, да? Вікторія Ковальчук. Прошу для отримання нагороди. Подяки. Ну, ми будемо насолоджуватися її. Так, оце нагороду. Галина Пономаренко.
Ніна Боярчук, Ірина Копель, Олена Нагорна. Да? Ірина Копель є? Руслана Фурман. Русланочка, будь ласка, підійдіть для отримання подяки. Марина Дацюк. За високий рівень підготовки учасників 13-го всеукраїнського фестивалю пісні, танцю «Весняний первосвіт» нагороджується Наталія Поліщук. Віра Бакун, будь ласка, підійдіть. Поліщук є, так? Поліщук. Віра Бакун. Анна Ткачук запрошується до терми подяки, будь ласка. Немає Анни Ткачук? Ольга Дорощук. Просимо, просимо, нехай вас всі побачать. І спасибі вам. Дякую. Юлія Гурська. Олена Ханас. Ханас, будь ласка. А Олени Ханас нема, так? Да? Нагороджується Наталія Троцюк. Ольга Головій. Нема Ольги Головій? Нагороджується цією ж подякою Тетяна Фурсяк. Ганна Голуб, будь ласка, підніміться на сцену. Нема Ганни, да? Ірина Лаловська. Ірина Лаловська, будь ласка, є? Аплодисменти не шкодуйте. Тетяна Сокіл нагороджується. Наша ведуча військова. Аплодисменти для ведучої. Ну що ж, запрошуємо наше вельмишановне журі зайняти місця у натхненній глядацькій залі для перегляду концерту. А на сцену запрошується до слів вітань директор Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, доктор педагогічних наук, професор Ярослав Васильович Сверлюк. До слів вітань запрошується також заступник голови Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, доцент Ігор Миколайович Харитон. А також запрошується заступник голови Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України Валентина Люліч. Доброго дня, шановні учасники, шановні митці. Ви знаєте, сьогодні, і вже, мабуть, не тільки сьогодні, а вже фактично другий тиждень у нас в місті відбувається велике мистецьке свято, тому що відбуваються різноманітні конкурси, фестивалі. От і. Але сьогодні свято особливе тим, що в нашому конкурсі беруть участь, мабуть, наймолодші учасники. От, і це для нас вселяє велику надію в те, що попри труднощі, які в нас є в державі, фінансові, економічні, все-таки мистецтво у нас живе і мистецтво у нас буде жити.
І коли ми бачимо дітей, які беруть участь, в яких горять очі, які прагнуть показати високе мистецтво, а мистецтво, воно завжди породжене такою глибокою духовністю. От, тому все-таки ми впевнені, що в нас держава буде розвиватись, і ми маємо велику перспективу. У нас, я би сказав, вже сформована прекрасна мистецька школа, вітчизняна мистецька школа. От, і зараз ми переконуємось все більше і більше, що вона утверджується і утверджується дуже впевнено у нас у Рівному. Я впевнений в цьому, що приїхали сюди учасники не за грамотами, кажуть, не за медалями, а приїхали для того, щоб утвердити своє мистецтво, поспілкуватись і побачити інших. Ну, але зараз все-таки, хоч приїхали не за грамотами, але дозвольте все-таки привітати за високу майстерність окремі творчі колективи. Нагороджується ансамбль східного танцю. За високу майстерність виконання та популяризацію української пісні на фестивалі «Весняний первоцвіт» нагороджується ансамбль народного танцю «Горлиця». Також за високу майстерність виконання та популяризацію української пісні на фестивалі нагороджується вокально-хоровий колектив «Перлинка». Такою ж грамотою нагороджується хоровий колектив «Елегія». Також за високу майстерність нагороджується Коцирій Аріна. Немає, так? І нагороджується ансамбль Криворізького музичного коледжу. Ще раз прийміть наше вітання. Ми вас завжди чекаємо в нашому місці і завжди чекаємо в нашому інституті мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету. Дякую. Шановні пані і панове, я хочу усіх щиро привітати з тим, що 13-й всеукраїнський пісенний фестиваль «Весняний первоцвіт» відбувся. І подякувати найперше організаторам, а найбільше натхненнику цього фестивалю, голові Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, заслуженому працівнику культури України, професору Андрію Пастушенку, який чимало доклав зусиль, щоб сьогоднішнє свято і наше прекрасне дійство відбулося. Я щиро дякую усім артистам, які демонстрували вчора і сьогодні, гадаю, будуть це робити, своє мистецтво, пошановуючи глибоко нашу українську народну пісню. Адже пісня не тільки об'єднує нас на хороші справи, вона є своєрідним таким історично-мистецьким містком між минувшиною і майбутнім.
Я хочу щиро подякувати усім присутнім, які сьогодні тут є, щоб розділити з нами це прекрасне свято. І користуючись нагодою, хочу привітати кількох учасників, нагородивши їх грамотами. Отож, грамотою нагороджується зразковий вокальний ансамбль «Паросток». Грамотою нагороджується вокальний ансамбль «Сузір'ячко». Грамотою нагороджується зразковий ансамбль спортивно-бального танцю «Ритм». Грамотою нагороджується Лисенко Анастасія. Грамотою нагороджується Іванова Анастасія. Ще раз усіх вітаю зі святом. До нових зустрічей наступного року. Дякую. Усім доброго дня. От вам добре, у вас закінчився фестиваль. От я хвилююсь, бо я ще не вручила грамоти. Хочеться від Рівненської обласної спілки письменників України також відзначити, адже українське слово і українська пісня – це дві нероздільні речі. І от кожен письменник завжди радіє, якщо десь почує своє слово, там заспіване, але у всякому випадку це українське слово, українська пісня, це українська душа. І от мені сьогодні навіть так приємно, гордо вручити вам відзнаки, адже я вручаю відзнаки справжнім артистам, справжнім синам, дочкам України, тим, як би сказати, сучасному і майбутньому історії нашої України. Я ще як від спілки письменників мушу якийсь вірш сказати, так два рядочка. Де ще є поезія більша, в поцілунку словами мовчать, як тоді, коли сказані вірші з вуст країни у пісні звучать. Так. Так, зараз... і ще скажу два слова. Оце грамота спілки письменників – це не просто грамота. Ну, вона не золота, але це не просто грамота. Це не лише відзнака. От кожен, хто її отримає, може прийти до нас в спілку з цією грамотою і сказати, все, тепер ви мусите залучити мене до виступів, і я буду виступати, поки мене не почують, і поки не прозвучу. Так, грамотою за змістовний високохудожній виступ на фестивалі «Весняний первоцвіт» нагороджується театр пісні «Співограй». Так, грамотою нагороджується зразковий вокальний ансамбль «Золбунівські дзвіночки». Нагороджується грамотою ансамбль танцю «Стубелка». Так.
Також грамотою від спілки письменників нагороджується вокальний дует «Ружа». Також грамотою нагороджується за змістовний високохудожній виступ Андрійчук Софія. Враховуючи, що спілка письменників, музиканти також дуже близькі до просвіти, до людей, які несуть слово українське, хоч мені сьогодні випала нагода нагородити також відзнаками, подяками від Товариства Просвіта. Подякую, подяка за активну участь у 8-му всеукраїнському фестивалі «Весняний первосвіт» та Ой, 13-й, перепрошую, то я так бачу просто без окулярів. Та популяризацію української пісні нагороджується ансамбль бандуристів «Семетек Левань». Також подякую від Товариства Просвіти нагороджується зразковий фольклорний гурт «Жайворонок». Так, я не можу прочитати прізвище. Так? У 13-му всеукраїнському фестивалі «Весняний первосвіт» та популяризації української пісні нагороджується Валенштаг Марія. Є? Я вже перепрошую, що не можу прочитати, я вже просто після сьогодні всіх буду знати. Точно. Так, і також подякую від Товариства Просвіти, нагороджується хореографічний гурт «Фламінго». Є? Все. Наразі нагороди від нас закінчились. Дякую. Ну що ж, вельмишановна мистецька родино, а ми розпочинаємо гала-концерт фестивалю пісні і танцю «Весняний первоцвіт» за числом 13. І відкриє концертну програму театр пісні «Співограй» міста Костопіль із піснею Івана Купала.